Стоп! Назар так вимагав. За ним треба пацет. Нема з кого брати приклад. Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою. Твої гроші то не зробить з тобою ліпшого тата. Мій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Йому треба чес, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування. Назар! Назар! Я поговорю з Назаром. Якщо то він, за все заплачу. Ти. Треба бабки, документи знову зробити. Олена знає? Ніхто не має знати. Це лише на один раз. Що він нагідує контрабанду? Що для одних гріх, для простих людей підробіток? Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. Я порушую. Вибач. А де був Бог, коли його треба було? Чуєш, тато, а що значить фанфір?